Ну, по-перше, було порушено процесуальні процедури, а по-друге, що тут є частина політичного питання, а не лише кримінального. Саме про це ми зараз спробуємо поговорити з нашим експертом. Тарас Чорновіл долучається до нашого етеру, політолог, народний депутат 3-го і 6-го скликань. Пане Тарасе, доброго вечора. Доброго вечора, вітаю вас. Тож, з'ясували, бачите, я зараз нагадала нашим глядачам, що спілкуючись з нашими експертами в студії, ми з'ясували, що є певні порушення процесуальних норм при цій справі, особливо там стосується задіяння Генеральної прокуратури, як передають з одного органу в інший орган. Ну, інше питання, що за цим всім стоїть великі політичні розборки, здебільшого, а не лише кримінальні підозри. Ваше бачення? Ну, давайте так, відразу розділяю. Пункт перший, я все-таки юрист, і для мене тут юридична чистота має особливе значення. Ця справа, в принципі, не може бути підслідною СБУ за жодних обставин. Якби в справі були питання, які б стосувалися державної таємниці, стосувалися національної безпеки з корупційним ухилом, скажімо, можна було б ще хоч про щось дискутувати, хоча закон не передбачає можливості для чиновника такого рангу у випадку корупційної складової передавати слідство будь-якому іншому органу, окрім Національного антикорупційного бюро України. Воно спеціально для цього створено. Є дуже чітка підслідність. Якби виникли докази, і вони були дуже чітко аргументовані Генеральною прокуратурою про те, що є якийсь конфлікт інтересів. Скажімо, ця людина, як проти якої відкривається провадження, має пряме відношення до НАБУ. Там його там родич, брат, кум, сват працює в керівництві НАБУ. Могло би бути це підставою для перегляду підслідності. Такого випадку не було. І тому це є чисто волюнтаристський крок, який спрямований виключно на одне – передати справу тому відомству, яке, ну, на сьогоднішній день абсолютно підконтрольне і Банковій, і особисто Татарову, який на Банковій є людиною, яка курує саме силові структури, силові підрозділи. Тобто передати це розслідування йому самому. І ще один юридичний аспект, який при цьому виникає, давайте згадаємо, Татарову все-таки вручили підозру. Спочатку він переховувався від вручення, його приховували в адміністрації, але зараз йому вручили. І далі наступний крок – обрання запобіжного заходу. Оскільки це є корупційний злочин, по ньому передбачена можливість арешту або ж заміною на досить серйозну потужну заставу. І мало відбутися засідання Вищого антикорупційного суду, де мало це питання розглядатися. Зараз різко міняє підслідність і виходить, що НАБУ, яке подало клопотання щодо конкретного запобіжного заходу, уже не є компетентним в цій справі. І суд не може розглядати їхнє подання, зриваються певні процесуальні терміни і тепер має подати це відповідно СБУ. Я дуже підозрюю, що з порушенням закону буде винесено щось на зразок особистих зобов'язань чи якоїсь поруки, чи ще чогось іншого. Це чисто юридичний аспект. Це абсолютно правий нігілізм. В справі Татарова це вже не перший правовий нігілізм. Була заміна процесуальних керівників спеціальної антикорупційної прокуратури особисто генеральним прокурором. Це є грубе порушення, оскільки САП є тільки номінально підпорядковане Генеральній прокуратурі, а не реально. Це все, що стосується юридичної складової. Так, тобто, а тут, пане Тарас, перепрошую, давайте зробимо тут невеличку паузу. Я хочу просто додати нашого гостя, який з'явився в студії, і будемо разом втрьох дізнаватися про всі деталі. Дивіться, в нас з'явився кандидат юридичних наук, адвокат Микола Катеринчук. Доброго вечора. Доброго вечора. І, пане Тарасе, побудьте, будь ласка, от я хочу ще одне питання, таке уточнююче, поставити нашому гостю, Микола. Дивіться, от зараз ми в шматочок дивилися, як виступав сам Татаров, і він каже, я доведу, що тут немає. Мені цікаво, почекайте. Починається з примітивних речей. Не він має доводити, а мають довести, що він винен. Це перше. Генеральний прокурор і каже, я тут взагалі ні до чого. І оці всі моменти, які перерахував зараз Тарас в плані порушення процесуальних процедур. І настільки явно, настільки конкретно. Для чого все це робиться? Це для того, щоб создавати шуміху навколо цієї справи? Чи це дійсно люди, які не фахові, не розуміються з тому, що вони роблять, і оця вся справа може просто злитися так, як і всі інші? От навіщо? Добрий вечір. Я думаю, що ні пан Тарас, ні я не бачили саму підозру. Угу. Правильно? Так. Ми десь чули про те, засоб масової інформації, що якась людина, яка працювала як адвокат, замовляли якусь експертизу, і там начебто були корупційні дії. При тому, що замовлення тої експертизи відбулося в незаконний, як стверджує слідство, спосіб,
І там були передані гроші, або не були передані гроші, не грошей, не з палічним, як це говориться, нічого нема, пуста справа повністю. Це, якщо взяти з точки зору юридично-кримінального аспектів, доказової бази ніякої. От якщо от не Татаров, а інших хтось там, ну це просто абсурд. Просто абсурд юридичний. Тому що, можливо, ці документи є в Микитася. Але, ну, зрозуміло, що от шановний політолог Тарас Чорновіл, він бачить в цьому політичний підтекст. А він ще про це не сказав. Ну, я чую просто. І там дійсно більше політичного підтексту. І чому прокуратура генеральна шарахнулася від цієї справи? Тому що їм принесли завідомо політичну справу, яка не має і не буде мати жодної судової перспективи, немає доказів ніяких. І тому Тартаров спокійно говорить, я готовий предстати перед судом, я готовий довести свою невинуватість. І в нього все підставлено. Стали для цього є юридичні, тому що слідство нічим, от те, що от по підозрі, так. Нічого немає, там пусте. Тоді все. Це спектакль. Давайте так буде. Це не спектакль, політичний. Це політична гра з використанням правоохоронної системи, яка направлена там на боротьбу одних з іншими. А зараз це питання про направлену Тарасу, як політологу. Пане Тарасе, яка політична боротьба? Так, я глибоко шановною мною пану Миколі Катеринчуку, з яким ми сьогодні зранку вже мали можливість бачитися, хочу тут трошки заперечити, але в першу чергу щодо самого того, що я говорив. Я говорив поки що не як політолог, я на тому почав, що я говорю як юрист. І я наполягав на тому і наполягаю, що відбулися дуже грубі юридичні порушення з боку Генеральної прокуратури, яка зробила передачу справи в орган, який не може розглядати дану справу в принципі взагалі. А тепер я повернуся до слів, які говорить пан Микола. Я згоден з ним, я не бачив матеріалів безпосередньо справи. Це те, що я не бачу, я не можу сказати такої певністю, що справа Липова, тому що я їх не бачив. Я чув пояснення, що там є певні звинувачення в певних корупційних діях. Це звинувачення має розглянути відповідний орган, це є дослідити орган, яким є НАБУ, і тільки НАБУ, і ніхто крім інших. Звинувачення має підтримати спеціальна антикорупційна процедура, прокуратура, яка є виключним органом, і не Генеральна прокуратура, яка тільки номінально очолює, є зверхником для САП, а реально таким не є. Де-факто немає права втручатися, і після того антикорупційний суд, який недавно створений, якому ми всі довіряємо, на який ми надіємося, має дати з цього приводу свій висновок. Те, що сказав пан Микола, я 100% згоден. Можливо, Татаров чистий, білий, пухнастий. То тоді в мене питання, чому партнери політичні Татарова роблять це для того, щоб справа зараз була заблокована, щоб НАБУ, яке проводило слідство, було відсторонено, щоби лідер керівника СБУ, який перебуває в безпосередньому віданні пана Татарова як заступника голови адміністрації Офісу Президента, займалося далі цією справою. Зараз зривається розгляд процедурного питання про обрання запобіжного заходу, оскільки нечинним стає подання з боку НАБУ щодо обрання міри запобіжного заходу. То чому, якщо пан Татаров такий правий, чому таким страшним порушенням тих законів його зараз вигороджують від тої дуже правильної речі, про яку сказав пан Микола? Це він має доказати свою правоту в суді. Я теж годен, що людина до суду не може вважатися винною. Абсолютно. І тому я уникаю заяв, що Татаров злочинець, Татаров винен. Я бачу злочин зараз тих дій, які відбуваються навколо цієї справи. Отут я бачу злочин. Пане Тарас, давайте вже поговоримо тоді як юристи. Да? От перебираємо прізвище Татаров, да? І говоримо про те, з'являється прізвище Чорновіл там, чи Катеринчук. І, ну, давайте, хай ні ви, ні я, ми, здається, обоє корупцією не займалися. Якийсь там Іваненко. Ну, це тільки тому, що вами і мною ще не займалися, для того, щоб дискредитувати в цьому напрямку. Бо от уявіть собі, що там десь коли хтось замовив якусь процесуальну дію, експертизу там, да? І факт хабаря, це ви ж знаєте, да? Це мають бути гроші, які передавалися, які зафіксовані в встановленому порядку, які є речовими доказами в справі. Всього цього немає.
але є підозра. І от ви генеральний прокурор, чи я генеральний прокурор, по будь-якому громадянину України. Тобто ти бачиш, що там нічого немає, а якийсь заангажований чиновник там з НАБУ хоче розслідувати того, чого немає. І не скільки розслідувати, а хоче, щоб ви не були на посаді, я не був на посаді. Тобто, от, ну я ще раз кажу, що це там юриспруденції там немає. Вона закінчилась, як тільки з'явилася там Офіс Президента, і всі зараз танцюють, щоб одні дискредитувати татара в очах президента, їм було незручно з ним працювати. Ну, ну як, він його підозрюють в хабарництві, а він на біля президента там знаходиться. Ну що, треба зробити? Ну як швидко це зробити? Слухай, прибрати цю людину, нема проблеми, нічого нема. Як тільки його звільнять, наприклад, там з Офісу Президента, він призупинив свої, він нікому не буде цікавий. І наступний день ця справа закриє. А ви генеральний прокурор, там, наприклад, да, і вам приходять, кажуть, що там нічого нема, але людину переслідують. Тільки тому, що вона біля президента. А це атака на президента. Або він висловився в адресу, там, наприклад, керівництва НАБУ. Ну і як генеральному прокурору діяти? Зрозуміло, що вона робить, що віддає туди, де можливо хоч якась об'єктивність. Ну там теж не може бути об'єктивність, тому що політично всі говорять, що і всі знають, що друг президента очолює СБУ. І начебто він має бути зацікавлений, щоб і там розслідування не було. А нема що розслідувати, шановні. Там просто нема що розслідувати. В чому справа? Так я не розумію тоді політичну мотивованість Сумичем Татаров. Ну тут же ж головніша фігура це Єрмак, і взагалі там багато є допомічних. Головна фігура Зеленський. Ні, почекай, що Татаров? О, ну, дозвольте. Ну, дозвольте, да, прошу. Так, дозвольте, я тоді втручуся. Тільки що пан Микола сказав ту фразу, на якій ми зупинилися зі мною, якраз пан Микола, коли долучився до цієї розмови, на якій я хотів сказати. Я хотів сказати те, що сказав зараз пан Микола. Головний у всіх цих авантюрах, в тому числі в злочині, які зараз зробила пані Венедіктова, це хтось під її управлінням, і дійсно Володимир Зеленський, який покриває будь-які навіть підозри, навіть можливо щось розслідувати в своєму середовищі. Тепер щодо слів, які сказав пан Микола. Насправді, все було би так, якби не одна річ. Пан Микола ж почав з того, що він не бачив справи Татарова, розказує так, ніби він її бачив дуже детально, а я її не бачив. Я знаю те, що було повідомлено публічно, тому що я розумію, що є таємниця розслідування, і я не маю права до неї долучитися, тому мені її не показували. Але я знаю, що відкрито провадження, яке може вести тільки НАБУ. Тільки НАБУ. Немає юридичних підстав, за якими генпрокурор має право передавати справи з підслідності НАБУ, тому що там все вже визначено законом. Просто немає. І тому відбувся кримінальний злочин, вчинений сьогодні Генеральною прокуратурою, розуміючи, що злочин є. Сьогодні Генеральний прокурор відбувається, каже, а я нічого не знаю. А хто тоді? Хто міг передати цю справу? Хто поставив свій підпис на рішенні, яке тягне за собою колись кримінальну відповідальність? Плюс, ну, фактично, запис у причетності до мафії. Насправді, відбулася абсолютна дикість, і мені здається, що це є дуже страшно, коли люди, які могли би відбитися в судах, могли би. Якщо там, як пан Микола каже, немає ніяких порушень, то все, антикорупційному суді дуже швидко Татаро буде виправданий. От тільки я відчуваю, що там, напевне, все абсолютно не так просто, але чомусь роблять це для того, щоби ми от мали підставу про це говорити, і я мав підставу говорити, що там дійсно, якщо такі відбуваються суперзаходи для приховування справи, що там є, очевидно, якийсь кримінальний склад злочину в діях Татарова. А реально на цій тій вершині, дійсно, я згоден з паном Миколою, височіє постать Зеленського, при якому корупція розвіла так, як її не було взагалі ніколи в Україні за всіх часів. Зрозуміло, дякую. Я тоді ще, ну там вже, щоб остаточно. Давайте, щоб завершити. Да. Давайте, ну може, поспоримо, заб'ємося на пляшку там шампанського, простого, самого дешевого, що ніякої перспективи, ніякої посадки Тартарова, ніякої затримки, і там взагалі нічого не буде, от юридично. Це перше. Якщо хочете, давайте. Да? А ви будете свідком. Це, тобто, і тому саме на це навіть звертати увагу не треба, що там хтось щось розслідує. Нічого там ніхто не розслідує. І Мікитась там такого наказав, ну, він, ну, з тих джерел, які є, а він такий цінний свідок, що його аж випустили, да? Він там дав такі розклади, такі покази, його взяли і випустили, щоб що з ним зробили тут на волі? Щоб з ним зробили? Він же має ще прийти в суд і підтвердити свої покази під присягою.
А він доїде? Дойде? Чи він втече якимось з країни? Чи що взагалі буде? Тому я б це свідчення або позицію НАБУ щодо Мікитася і всієї цієї історії розглядав би, так знаєте, дуже обережно, там не все просто. А далі, НАБУ ж воно не в космосі знаходиться. Є процесуальна підслідність Генеральної прокуратури всього, що робить НАБУ. І заступник Генерального прокурора є, який відповідає по підслідності, який наглядає за тим, що і як робить НАБУ, щоб воно не порушило чинне законодавство під час розслідування. І в них були всі підстави реагувати на це. Інша справа, як вони реагували? Я б на місці заступника генерального прокурора взяв ці матеріали справи і направив би в НАБУ для закриття. Просто закрив би і все, а не передавав би в Службу безпеки України. Бо вони так ж побоялися, що на них будуть дротики їм кидати. Тобто, якщо всі будуть виконувати закон, а не займатися політикою і піаром, то буде більше толку для всіх нас. Пане Тарасе. Пане Миколо, я тільки за незавершення давай дві буквально тези. Mm-hmm. Перша, оцим заступником генерального прокурора, який маєте вирішувати, є якраз керівник спеціальної антикорупційної процедури. Він і тільки він. І закон, який був ухвалений. Оте, що ви кажете, як би мало бути, це так, як пропонував Юрій Луценко. Але в Раді, згадайте, в минулому скликанні йому дуже жорстко заперечили. Ні, в нас має бути процесуально САП незалежним. І зробили так, що САП процесуально незалежний і отой заступник генерального прокурора, голова спеціальної антикорупційної процедури, є тільки номінально заступником генерального прокурора. І ГПУ не має на права жодних інших дій. І от зараз САП виносить одне рішення, генеральна прокуратура з порушенням закону це міняє. Це викликає додаткові підозри. Тепер дуже коротко. На рахунок шампанського, я був би останнім ідіотом, якби погодився навіть найдешевше шампанське ставити, тому що я вже програв з того моменту, коли було ухвалене рішення про передачу справи в СБУ. Я стопроцентно знаю, що Татаров тепер не буде затриманий, і справа буде дуже швидко розвалена, зруйнована і не дійде нікуди. Незалежно від того, чи є в його діях справді склад злочину, чи його нема. Справа приречена тепер остаточно аж до зміни влади. А там, я думаю, ці справи почнуть потихеньку піднімати. Спочатку буде дуже сумно, тому що я дуже не люблю, коли справи відкриваються про попередників. Я люблю, коли вони розслідуються при самій владі. Оце все, що я можу з цього приводу сказати. І окремі ще раз питання пану Миколі. Дуже радий був поспілкуватися. Так, тобто шампанського не буде, я в прольоті. Ну, то таке. Тарас Чорновіл, політолог, народний депутат попередніх скликань, був з нами на зв'язку. Ну, а тепер про серйозне, там, завершуючи вже остаточно три крапки ставлячи по цій темі. Віктор Чумак от спілкувався з нами в етері, і він там з вами повністю погоджується, я так розумію, що і з Чорноволом погоджується, але він сказав, що це все робиться, аби остаточно зруйнувати нашу правову систему, знівелювати взагалі всі правоохоронні органи. А навіщо? Дивіться, ну, якщо ви підтримуєте, з точки зору так громадян України, правоохоронна система наша сьогодні виглядає як та, що захищає правлячий клас. Вона захищає владу. Вона захищає корупцію, вона захищає от все, проти чого виходили майдани, сьогодні правоохоронна система, от вона це все захищає, вона це все утримує. Вона дає можливість олігархам управляти країною, впливати на цілі напрямки економіки,